За роки незалежності Хуський міський стадіон капітального ремонту не бачив. Якщо щось і відновлювали у тодішньому «Авангарді», то лише завдяки спонсорам. Тільки 25 років по тому, влітку 2016-го, у теперішніх Карпат з'явився шанс реанімуватись. І вже торік, на початку грудня, ми бачили перші результати перевтілення. По периметру встановили нову огорожу, викорчували старі дерева по всій території та провели інші необхідні земляні роботи. Перший проект зробили, були, скажімо, відверто і чесно, недосконало. Йдеться мова про те, що ми сконцентрували свою увагу на запасному полі, на волейбольних площадках, гандбольних площадках, на інших спортивних площадках, а ми забули були про основне наше футбольне поле. Йде мова про те, що ми хотіли його зробити без проведення його повністю реконструкцію. Йде мова про те, що нам треба було зробити штучний полив нашого поля, зробити гідроізоляцію і зробити, ну, як на всіх зараз європейських полях, це питання. Це зумовило те, що ми повинні були робити, бо в цьому році робили коригування цього проєкту. До слова, проєкт коригували кілька разів. Якщо спершу загальна кошторисна вартість його становила 34 мільйони гривень, то наразі вона сягнула ще більше. Левова частка фінансування припадає на державний бюджет. Реалізувати ж проєкт планували за 2 роки. Однак вже за рік активних ремонтних робіт стадіон просто перетворювався на очах. Завершено повністю запасне поле з освітленням, з гідроізоляцією, з настилом, з воротами, з розміткою і з засипом кварцового піску. Там порядка около 100 тонн. Це засипається дрібним пісочком по новим технологіям, щоб це поле могло слугувати для наших спортсменів і для наших містян багато-багато років. Власне, розміри запасного футбольного поля – 100 на 55, що дозволяє проводити як навчально-тренувальний процес, так і ігри. Окрім нього, у правій частині стадіону з'явилися 3 волейбольні майданчики і 1 гандбольний. Сучасне освітлення території тут також передбачено проектом. Також тут є металеві конструкції, на які натягнуть сітку, і це слугуватиме огорожею. Минуло 3 місяці, і огорожа вже є. Щодо покриття, то воно ще на часі. Наразі погода не дозволяє встеляти гумову поверхню на майданчиках. Опісля тут ще встановлять невеликі трибуни для вболівальників. Від того часу зроблено досить багато. Заасфальтовані майданчики волейбольні та гандбольний. Центральне поле вибрано повністю верхній шар ґрунту. Зараз трошки погодні умови нам не дозволяють. Треба трошки почекати, ще грейдер має розпланувати. І потім будуть робитися траншеї, вкластися текстиль, дренажні труби. Це би ми хотіли ще зробити до Нового року, як дозволить погодні умови. Розміри центрального поля – 104 на 68. Весь шар ґрунту, який зняли, нікуди не вивозили. Позаяк поруч планують ще одне міні-футбольне поле, тож знадобиться. Ще з лівого боку стадіону замінять цифрове табло. Також на черзі центральна трибуна для вболівальників. Її реконструюють. Крім того, навпроти, по інший бік поля встановлять кілька малих трибун. Щодо санвузлів, то їх будівництво повністю завершено. Наразі у Хусті триває реконструкція міського стадіону «Карпати». Загальна кошторисна вартість проєкту становить близько 50 мільйонів гривень. Активно ведуться ремонтні роботи всередині приміщення адміністративного корпусу та фасаду. Фасад адмінкорпусу не тільки оновлюють, а й утеплюють. Роботи практично завершені, залишилося всього нічого. За рахунок місцевого бюджету і ДФРФських коштів, які нам в цьому році теж виділено 2,5 мільйона, і ми зараз очікуємо, завдячуючи Геннадію Москалю, ще 2,8 мільйонів по перерозподілу ДФРФських коштів по Закарпатській області. І це нам дає можливість повністю реконструювати адміністративне приміщення, яке знаходиться на цьому стадіоні. Зараз ми повністю закінчили покрівельні роботи, заміна вікон, дверей. Про ці речі я вже не говорю, водосточні жолоба, отмостки зроблені. І зараз йдуть активні роботи всередині. Тобто ми хочемо, щоб тут був невеликий готель з комфортними невеликими кімнатами, санвузлами, з душевими. Ну, все, що потрібно спортсмену після тих чи інших спортивних міроприємств. Ставиться плитка в кімнатах, стіни вже побілені, електрична лінія вся міняється, повністю електропроводка.
проведено вже нову каналізацію, новий водопровід. Обладнання завезено, але чекаємо ще нове обладнання. Зараз мають завезти ще обладнання для легкої атлетики. Власне, роботи всередині приміщення будуть проводитися і взимку. Вуличні роботи, які не встигнуть цього року, продовжать вже навесні наступного. На сьогоднішній день я хочу вас проінформувати, що ми освоїли 29 мільйонів 730 тисяч гривень. Це по першому проєкту і по коригованому другому проєкту. Тобто у нас на слідуючий рік залишається іще доосвоїти 20 мільйонів гривень. Звідки ці кошти брати, я хочу вас проінформувати. І хочу сказати, що крім того, як я сказав, по деферовським коштам нам виділено більше 2 мільйонів із міського бюджету. Це йде мова на адміністративну будівлю. Але по основному полю я хочу висловити щиру подяку народним депутатам Валерію Лунченку і Івану Крульку за те, що вони дуже-дуже активно включилися у цю програму. І я думаю, ці 20 мільйонів на слідуючий рік, вони мене запевнили, що вони активно будуть мені допомагати із по державній субвенції, по соцеконому, що треба буде остаток коштів знайти в міському бюджеті. Ну і в нас є план травень-червень місяць повністю завершити стадіон. Електронне табло, яке наразі встановлене на головному полі, перенесуть на запасне, а на його місці буде інше, більш сучасне та професійне. Атлетичні доріжки також оновлять. Проектом також передбачено реконструкцію центрального в'їзду на стадіон, та й не тільки. Однак у ході робіт виникає чимало нюансів, які теж треба вирішувати. По ходу ми дивимося і додаємо, так би мовити, за свої кошти ще інші питання. Проектом не передбачено пожежний гідрант, який ми робимо. Проектом не було передбачено полив зелених зон на правій стороні нашого стадіону, тобто на запасному полі, як ми його називаємо. Це також ми все зробили, і води, каналізацію. Багато підспудних камнів, які не дають нам можливість швидко і оперативно це все питання зробити. З міського бюджету ми витратили порядка 2 мільйонів гривень, нашу долю по соцеконому 3% і 10% по деферовських коштів. До слова, не тільки кімнати для відпочинку спортсменів тут передбачили, харчування також буде. Тим більше, що відповідне приміщення є. Стосовно спортивної зали, то тут проблеми з підлогою. Однак питання з її заміни ще 3 місяці тому не стояло. Наразі ж підлогу таки збираються замінити. Я думаю, що це дуже добра справа, що від цього виграють і мешканці міста Хуста. І дійсно, на такої бази, як от це буде в нас зараз, я думаю, що в області, я думаю, що буде одна з кращих. Дітки будуть мати змогу займатися на високоякісних полях, майданчиках. Будуть у нас і шикарні легкоатлетичні дорожки, щоб це дасть змогу прийняти і міжнародні змагання. Хост ще так розположений дуже так вигідно. Хуський стадіон буде слугувати не тільки для наших містян, для наших закарпатців, хустян, гостей, але ми готуємо і під збірну команду України по легкій атлетиці наш спортивний комплекс, нашу спортивну арену. Це дасть змогу приїжджати спортсменам з різних територій України, тренуватися, відпочивати, дихати свіжим закарпатським повітрям, проводити свої тренування, і як результат давати хороший результат спортивний на всіх спортивних змаганнях не тільки на Україні, а і за її межами. Тож у Хусті у потужному спортивному комплексі державного рівня європейського взірця проводитимуть змагання не лише всеукраїнські, а й міжнародного рівня, що не може не тішити.